У сесійній залі зібралася робоча група, яка працює над стратегією розвитку міської громади. Це документ, у якому прописане недалеке майбутнє Хмельницького і приєднаних до нього сіл. Розробляли його уже спільно зі старостами, за основу брали стратегію розвитку міста. Ми говоримо більше за інфраструктурні проекти, оскільки економічні, наприклад, програми, вони імплементуються просто розширюючи свою дію на всю територію громади, а інфраструктурні проекти передбачають вже конкретні об'єкти в наших приєднаних територіях. У стратегії цілий перелік проєктів, які на території громади хочуть реалізувати до 2025 року. Приміром, у селі Шаровечка планують збудувати зовнішні мережі водопостачання протяжністю понад 16 кілометрів. На території Олешинського округу, до якого входять 5 сіл і садівниче товариство, теж будуть розвивати інфраструктуру. Староста округу впевнена, прописане в стратегії реально виконати. Не можна сказати, що дорога, а вода другу чергу. Ні, воно все йде в першу чергу. І дорога, і водичка, і освітлення. Ну все. Очам страшно, а руки все зроблять. Ознайомитися із проєктом стратегії і її бюджетом всі охочі можуть на сайті міської ради. Вікторія Паламар, Ірина Митюк. Новини міста.